Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами на ефірі проговоримо про те, як продавати дюпи таким чином, щоб люди самі писали вам у Директ і просили посилання на них. Без нав'язливих продажів, без купи-купи, без складних схем, тільки те, що реально працює в TikTok, в Рілсах та Stories. В нас буде сьогодні багато практики, прикладів, готових фраз, які можна брати одразу після ефіру собі в роботу. Тож, готуйтесь, будете скрінити цікаві слайди для вас. Що, будемо починати, так? Поїхали. Знаєте, ми живемо зараз в момент, коли люди вже не женуться насправді за брендом. Сьогодні набагато важливіше, як ти виглядаєш, яке враження ти створюєш і який взагалі вайб транслюєш. Так? І саме тому дюпи зараз настільки популярні. Бо люди хочуть виглядати лакшері, щоб аромат у них був лакшері, але без лакшері прайсу. TikTok і Reels повністю змінили те, як люди купують сьогодні. Раніше працювало ось товар, ось ціна, а зараз працює емоція, працює атмосфера, працює історія, легенда, відчуття. І якщо ваш контент не викликає емоцію, людина просто пролистує вас далі. Найбільша помилка на сьогодні – це робити контент як каталог. Знаєте, коли ви просто пишете новинка, є в наявності, якість люкс і так далі. Такий контент не чіпляє, бо він нічого не змушує відчути, він не викликає емоцію. Люди не купують парфум, люди не купують ноти, вони купують відчуття впевненості, компліменти собі, які вони хочуть отримувати, так, вони купують увагу і стан «я дорого пахну». І коли ви це розумієте, ваш контент починає продавати зовсім інакше. Насправді є проста формула контенту, після якої люди йдуть до вас одразу в Директ. Отже, це хук, емоція, дефіцит і CTA, або Call to Action. З англійської перекладається як заклик до дії. І давайте зараз розберемо кожен з цих пунктів. Отже, перші 2 секунди вони вирішують все. Якщо людина листаючи, скролить свій Інстаграм чи Тікток, чи неважливо яку соцмережу, якщо перші 2 секунди вона не зупинилась, все, відео ваше померло. Тому початок завжди має викликати цікавість. Давайте зараз подивимось приклади сильних хуків. Ну, наприклад, дівчата, це знахідка. Ніхто не вірить, що це не бренд. Або лакшері лук без лакшері прайс. Або TikTok знову змусив мене купити це. Ось подивіться різницю. Новинка парфум. Так, якщо такий початок. Це не викликає ніяких емоцій. А ось ніхто не вірить, що це не бренд. Ось тут уже хочеться додивитися історію до кінця. Тому завжди думайте, яку емоцію викликає ваша перша фраза. Дюпи, вони продаються через емоцію. Не через характеристики, не через опис, а через вау, мені теж це треба, де вона це взяла. Тобто контент має викликати бажання «я це хочу». Люди дуже люблять підтвердження, тому завжди показуйте ваші відгуки, які вже є на цей аромат чи на інші аромати, якщо ви пропонуєте декілька, так? Коментарі показуйте, реакції, переписки, примірки і так далі. Це створює довіру до вас і до продукту. Один з найсильніших тригерів – це дефіцит. Коли людина думає, якщо не візьму зараз, то потім вже не буде. Але тут важливо, дівчата, щоб це завжди виглядало природно. Так? На слайді ось ви бачите приклади таких тригерів.
Нагадую, що цікаві слайди для вас, робочі такі штуки, ви обов'язково скріньте, зберігайте собі і зможете використовувати це в своїй роботі. Далі, call to action, які працюють. Важливо дуже, не тисніть продажем. Ми не кажемо «купи зараз», так? Ми пишемо там, чи кажемо кому посилання, або скинути вам артикули. Це набагато м'якіше, але і працює сильніше. Чому це працює? Бо люди люблять самі проявляти ініціативу. Коли їм не продають напряму, це вмикається, тут вмикається цікавість. І я акцентую, дуже важливо викликати саме цікавість. Дюпи, вони продаються через атмосферу, тому дуже важливо світло, важливі деталі, важливі крупні плани, естетика кадру. Для того, щоб створювати атмосферу, ви повинні розуміти, про що ви говорите, як правильно подати, бо в кожного будуть свої асоціації, свої образи. І тут важливо створити свій асоціативний ряд на кожен парфум, бо це різні історії, це різні настрої і, відповідно, різні візуали. Навіть просту річ можна завжди подати дорого через каву в кадрі, так, через дзеркало, через автівку, через гарний образ, через естетичний фон. Ось саме ось такі речі, вони створюють оцей luxury vibe, так? Ну і ось перед вами зараз ідеальна структура рілса. Спочатку йде хук, потім вау-кадри, далі йде примірка, емоція і в кінці call to action. Це одна з найкращих на сьогодні схем, робочих схем, так? А ось, будь ласка, зараз на слайді формати, які реально зараз залітають. І головне, вони не виглядають як продаж, обов'язково тут заскріньте. І після цього ефіру візьміть собі в пошук ці формати, подивіться, як різні юзери подають в цих форматах товар, як продають свій продукт, як це виглядає, які кадри вони використовують при цьому, так, які хуки, і це насправді дуже цікаво, я вас запевняю. Так, поскрінили? Йдемо далі. Ну, а зараз розберемо, давайте, декілька вірусних відео. Зверніть увагу, вони всі продають не товар, а емоцію. Дивимось. Супербюджетні парфуми, які пахнуть розкішшю і люксом, але бюджетні. Декілька разів в мене на вулиці запитали, чим це я так пахну. А я кажу, а це бюджетік. І мені не вірять. Знаєте, я б назвала цей аромат спокусливий. Спокуса ходяча ви будете, вибачайте. Спочатку цей аромат звучить так яскраво, соковито. Я хотіла його придбати, оригінал. Але коли я пішла, понюхала оригінал в магазині, а потім все-таки замовила, дівочки, ось цю бюджетну копію, я передумала брати оригінал. Солодкий, неприторний, мед, жасмін. Такі запахи я люблю, дівочки. Коли ви пройшли, і всі обертаються вам вслід. Дівчата, аромат скандал. І замовляла я його на Parfum City. Копію. Дівчата, стійкість, як завжди, неймовірна. Запах не відрізнити. Тут я вам отвічу. За моїм промокодом ви ще можете отримати знижку, тому обов'язково ось тут під відео я вам залишаю. Також на Parfum City, як завжди, купа акцій, я вам все прописую. Можете замовити як і аромат у склі, ось такий прям як в оригінальній баночці, так і у пластику, тому що він зручніший, або ось такі мініатюрочки спробувати. До речі, підкажіть мені якийсь такий аромат, насичений, солодкий, але не приторний, обов'язково в коментарях, щоб я ще спробувала. І чи пробували ви скандал, чи є у вас оригінал або копія, чи ви щось любите легеньке, лайтове, квіткове, чи ви принцеска. Але це аромат для королев. А ось тут подивіться, як одна фраза може повністю змінити реакцію на контент. Бо слова, вони дуже сильно впливають на сприйняття. А можна я про нього нікому не буду розказувати і залишу собі? Я вже давно чула про цей аромат, що це найкращий жіночий аромат у світі, що такого звучання ви більше ніде не почуєте, що це найякісніший аромат на тему вишні. Ну, як ви вже зрозуміли, очікування були шалено високими. Як ви думаєте, чи виправдалися вони? Так, на всі 100%.
Так, це вишня, але якщо ви звикли від неї фукати у парфумерії, то заспокойтесь. Я теж не фанатка вишні, але вона тут реально особлива. Це навіть не просто вишня, це черешня, але трохи не достигла, вона з кислинкою. Її засипали цукром, а потім залили вершками, зробили коктейль. Звучить доволі солодко, правда? Але щоб збалансувати цю ягідно-молочну солодкість, сюди додали чорного перцю та трохи ладану з удом. Дуже трохи, щоб просто внести глибину, дорогий характер і дивність. А база з нагармотою, яка дає тепло, деревинність без грубості і навіть натяк на шафран. Особисто я тут його дійсно відчуваю. І саме вона надає цьому аромату такого загадкового характеру. Щодо технічних характеристик, стійкість просто топ, а шлейф дуже відчутний, але при тому делікатно лактонний. І як пишуть у відгуках, він дійсно привертає увагу людей. От чимось він чіпляє. І це фрагранс Дюбуа Сірен. Справжня ніша і перший аромат бренду, натхнений жінкою, її силою, впевненістю і індивідуальністю. Ну а у нас, як завжди, можна придбати цього красунчика від 3 мл. І ще один приклад, дівчата, це знахідка. Вас би таке зацікавило? Дівчата, я собі купила просто офігенні парфуми від Zara, які коштують всього-навсього 649 гривень. Хотіла купити і Кумі, але, на жаль, я забрала, просто урвала останні. Це нова колекція, і вони реально просто шикарні. Вони сподобались і мені, і Насті. Зараз я ними вже напахтилась. Ну, це просто вау. Вони такі солоденькі, вони такі, ну, прям просто шикарні. Ну, не зря їх всі розібрали. Реально, це одні залишились, прям як мене чекали. І поруч зі мною дівчинка також хотіла їх придбати. Говорить, ви останні забрали? Говорю, да, урвала. Отже, контент продає не товар. Контент продає через відчуття. Ідеальний продаж – це коли людина сама пише вам у директ, без тиску, без купи, вона пише вам через цікавість. Важливо, що в переписках це не тиснути, не впарювати, не продавати будь-якою ціною товар. Ви повинні бути на такому легкому, грайливому вайбі, підігрівати інтерес, підігрівати цікавість, підтримувати емоцію контенту, який ви даєте. Ось тригери, зараз знову-таки на слайді скріньте, які реально працюють. Виглядає дорого, всі питають. TikTok made me buy it, як в Pinterest, не очікувала такого, секретна знахідка, кому посилання, залишилось мало, ніхто не здогадається. Так, це ті тригери, які працюють і зачіпляють людину. Тож, знову-таки, скрінимо, зберігаємо. Так, і ось готові фрази, які можна використовувати буквально сьогодні. Дівчата, я в шоці, це просто знахідка, не знаю, як я це знайшла. І в такому дусі ось такі чіпляючі фрази. Так, написати артикул, мені потрібна ваша термінова думка. Так, кому посилання, взяла б собі. Не знаю, чи буде скоро в доступності, розбирають дуже швидко, я б довго не думала. Знову-таки те, що чіпляє. І ще хочу показати зараз вам, де я шукаю тренди, референси, ідеї для контенту. Це сайти TikTok Creative Center, Pinterest, Google Trends і Instagram Reels. Акцентую вашу увагу, що для того, щоб створювати крутий контент, у вас має бути обов'язково надивленість. Так? Ви маєте знати тренди, адже коли відосики залітають, це може вплинути не тільки на продаж, правда? Тобто до вас можуть зареєструватися, у вас може підрости впізнаваність вашого особистого бренду, так? Ну і, звісно, реєстрація новачків і збільшення вашої команди – це як додатковий бонус, від якого ніхто, звісно, не відмовиться.
Для створення контенту я вам рекомендую використовувати такі сервіси. Наприклад, для монтажу це може бути CapCut, VN, InShot. Для текстів можна використовувати ChatGPT або Copy.ai. Зараз дуже багато штучного інтелекту, додатків, які можуть бути вам корисними. Ну, а взагалі напишіть, будь ласка, в чаті, можливо, хтось використовує ще якісь класні додатки в роботі і поділіться своїми лайфхаками. А тепер, дівчат, питання до вас. Яке відео набере більше переглядів? Зустрічайте новий бренд і новий аромат у нашій колекції. Витончена, благородна композиція з шовковим характером. І це Brunello Cucinelli Pure Flame. Бергамот, мандарин, рожевий перчик, апельсиновий цвіт, ветивер, амброксан і білий мускус. Спокійна розкіш та жіночність. Pure Flame Brunello Cucinelli. Ми продаємо дюпи, а не копії. А дюпи – це не паль. Чим вони відрізняються від копій? Дюпи – це легально. Вони не маскуються під оригінал. Це не підробка, яка копіює бренд, коробку, упаковку, флакон. Це доступно. Тим паче, коли зараз парфум коштує як пів нирки. Інколи навіть нирку. Інколи навіть твого друга. Навіть якщо паль візуально скопіює бренд, упаковку, флакон, по запаху ви зрозумієте, що вас обманули. Підсумуємо. Дюб надихнувся, але не скопіював. Паль прикинувся і спалився. Відправ це відео своєму другу, який переплачує за парфуми. Так, друге відео сильніше, бо воно викликає цікавість. Ну, а цікавість – це головна валюта соцмереж. Головне, що я хочу, щоб ви сьогодні запам'ятали, це те, що люди купують не дюпи. Люди купують емоцію, атмосферу, стан, відчуття. Я виглядаю дорого. Не продавайте просто товар, продавайте відчуття. Давайте з вами домовимося, що до кінця поточного тижня ви зробите рілс трендовий. Оберіть свій парфум, про який ви хочете розказати, з яким у вас вже є свої асоціації. Розкажіть про нього, зніміть, поділіться. Тим паче в нас до кінця періоду зараз діє крутезна акція на парфуми 1+1 3. Тож ми просто не маємо права не дати нашим клієнтам скористатися цією акцією. І на завершення, друзі, хочу вам сказати одну дуже важливу річ. Сьогодні перемагають не ті, в кого ідеальний контент. І навіть не ті, в кого найдорожчий товар. Сьогодні перемагають ті, хто не бояться показувати себе, хто не боїться пробувати, хто виходить в сторіс, знімає рілси, тестує, помиляється, але робить. Бо один рілс може змінити все. Один ролик може привести вам клієнтів, одна фраза може залетіти, один ваш прояв може дати новий рівень доходу взагалі. Так, і найголовніше, не намагайтесь бути ідеальними. Люди купують у людей, у живих, справжніх, емоційних. Тому не бійтесь проявлятися, не бійтесь показувати свій стиль, свій вайб, свою енергію, бо саме це сьогодні продає найсильніше. І пам'ятайте, ви продаєте не просто речі, ви продаєте емоцію, ви продаєте відчуття впевненості і стан «я собі подобаюсь». А це набагато більше, аніж продаж. Все, на сьогодні, друзі, все. Я вам дуже вдячна за увагу. Діліться цим відео після перегляду зі своїми учасниками структур, так, хто сьогодні до нас не зміг приєднатися. І давайте робити наші соцмережі живими з ось такими цікавими оглядами. Знімайте класні ролики і чекаю від кожного з вас, хто був сьогодні присутній, хто подивиться це відео вже в записі. Чекаємо від кожного з вас отакі круті ролики. Все, всім дякую за увагу. Пока!